Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. І розпочинаємо із сумного. Трагедії на Львівщині. Під завалами будинку в Дрогобичі може бути ще четверо людей, серед яких і 4-річна дитина. На місце трагедії від третьої ночі працюють рятувальники. Як проходить пошукова операція, спостерігала наша знімальна група. Дрогобич, вулиця Грушевського, спальний район. Один із під'їздів, чотириповерхівка, обвалився о пів на третю ночі. За мить зруйнувалися 7 квартир, встояв лише дах. Загинуло 2 людей. На місці трагедії майже 500 рятувальників. Залучили 75 одиниць спецтехніки. Шукають ще 4 мешканців під'їзду, серед них і 4-річну дитину. Спершу кранами піднімають найважчі плити, потім обережно розбирають дрібніші уламки. 7 постраждалих доправили до лікарень. Є травма хребта, травма кінцівок, перелом і травма перелом кісток тазу. І забої м'яких тканин тулуба. Стан їх важкий, але стабільний. Загрози на сьогоднішній день, на ту годину, здоров'я їхнього немає. Із численними травмами у лікарні Ірина Пилипців. На час вибуху жінка була в квартирі з 2 дітьми та чоловіком. Його рятувальники ще досі шукають. Ірина чула, як валився будинок. Чула, як то все сунулося на протязі 15 хвилин. Я просто не розуміла, що це сувається будинок. То не був ніякий вибух. Це був звичайнісінький сув, тому що було чути звук крапель по стелі і якби каміннями хтось там кидає. Мешканець будинку Іван Кардиш одним з перших викликав швидку та рятувальників. Загоркотіло, було таких десь треба, чули такі ду-ду-ду-ду-ду стуки. Вибуху не було, бо я розумію, що таке вибух, бо я в тій самі працюю, вибуху не було. Був такий просто гуркіт. А вже як вийшов на вулицю, то я побачив, що то все обвалилось. Про те, що це не вибух, запевняє і керівництво Львівгазу. Під час вибуху, то, по-перше, руйнуються вікна, скло в сусідніх будівлях. По-друге, розкидаються речі в певному радіусі, в залежності від потужності вибуху. Так? Специфіка вибуху газу, скажімо, це є те, що буде увуглення всіх предметів. Будинок тріщав по швах, а в стінах були дірки, розповідають сусіди. Кажуть, неодноразово зверталися до комунальників. Сусідка з 19-ї квартири пішла у ЖЕК, сказала, що то є велика тріщина. Вони сказали, робіть за свій рахунок ремонт. І навіть не прийшли і не подивились. А то тріщина була така, що видно було наскрізь. Чи був аварійний будинок, мер Дрогобича наразі не коментує. Чекає результатів слідства. У поліції порушили кримінальне провадження. У попередній версії зараз працюють слідчі підрозділи. Можливо, якщо це можливо, це було вибух, чи це було порушення конструкцій, конструктивні порушення, проводилася робота порушення конструкції, яке призвело до цього обвалу. Біля обваленого будинку досі працюють медики та психологи. Мешканців із інших під'їздів тимчасово відселили. Наразі їх розмістили в одній із місцевих шкіл. Далі людей планують розселити у готелі та центр матері і дитини. Чи купуватиме місцева влада постраждалим сім'ям житло, поки що невідомо. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал «Інтер», Львівська область. На сході країни через ворожий обстріл закрили пункт пропуску «Майорське». Сьогодні після полудня російсько-окупаційні війська вдарили з гранатометів і кулеметів по цивільних об'єктах поблизу гуманітарного коридору Горлівка-Бахмут. Це небезпечно для людей, які перетинають лінію розмежування, тож командувач об'єднаних сил ухвалив рішення не пропускати людей транспорт через КПП до особливого розпорядження. На самій лінії розмежування бойовики розпочали ранок із мінометних обстрілів одразу на кількох ділянках фронту. 30 мін 120-го калібру впродовж години російські найманці випустили по оборонцях Новолуганського. Обстріл супроводжували щільним вогнем із БМП і гранатометів. 82-гі міномети окупанти застосували проти захисників Зайцевого. Під гранатометними атаками опинилися і наші позиції неподалік Новотошківського і Південного. Ось таке перемир'я. Про те, що окупанти від самого початку ігнорують оголошений кілька тижнів тому режим тиші, вже давно кажуть і бійці на передовій. Вказують на постійні нічні атаки бойовиків і щоденні вилазки диверсійних груп. Підтверджуються і наші кореспонденти. Ігор Левинок відвідав позиції українських захисників на підступах до окупованої Горлівки. До миру вони ніяк не готуються, я нічого про це не можу сказати, у нас війна. Війна окопна, виснажлива та підступна, яку час від часу називають перемир'ям. Це передова на околицях окупованої Горлівки. Супротивник закріпився на величезних териконах, по-армійськи на висоті. Звідти поливає вогнем. Бійці кажуть, зараз це найнебезпечніша ділянка, яку обороняє їхній підрозділ. Провокації в більшості йдуть з крупнокаліберної зброї. Дуже в це пристріляно, прицільно б'ють.
по наших позиціях. Тобто ж ми так само відповідаємо в залежності від того, як нам наше командування дає вказівки. Військові з новин дізнаються, як у Мінську раз у раз домовляються про припинення вогню на Донбасі. Обіцяють цілковиту тишу, але в них над головами як свистіло, так і далі свистить. Щойно сутеніє, починається кордебалет. Десь часов з 8 отак вони починають прострілювати, викликають нас на бой, как бы, щоб відповідали. Вони, видно, там міняються, як свіже м'ясо, ну, сила заходить. Так і починають вони виділуватися. У день трохи спокійніше, втім солдати від того не в захваті. Супротивник нахабно облаштовує вигідні позиції, щоб згодом вже звідти гатити по армійцях. На жаль, зум нашої камери не дозволяє зняти ворожі позиції, але через цей військовий оптичний пристрій їх чітко видно. І зараз ми бачимо, що бойовики якраз в цей момент облаштовують собі нові укріплення. Нашим армійцям навіть пустити автоматну чергу зась. Вогонь тільки у відповідь. Типу, ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають в цей момент облаштування. Це правильно, але також треба враховувати, що в них місце розташування більш краще, ніж у нас. До того ж, російські найманці не сидять лише в окопах. Наші бійці цілодобово насторожі видивляються ворога, бо часто дрібними групами окупанти підкрадаються зовсім близько. І не для того, щоб привітатися. Диверсійна група є, в неї по-любому своя мета. Там розвідку, допустимо, схватити того самого язика, ну, з нашої сторони, може бути реально. От що не проходять. Бійці кажуть, таких спроб з боку супротивника було чимало. Остання в день українського прапора. Втім, жодна ворожа диверсія не мала успіху. Бойовики рятувалися втечею, іноді з убитими та пораненими. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. Сполучені Штати готові пристати на пропозицію України і приєднатися до переговорів у нормандському форматі. Про це під час зустрічі з Володимиром Зеленським заявив радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон. За його словами, конфлікт на Донбасі, цитую, це глобальніше питання, ніж просто європейська суперечка. Тому Вашингтон готовий у будь-якому форматі долучитися до мирного процесу. Частину зустрічі і учасники присвятили підготовці двосторонніх переговорів на рівні глав держав. Раніше, нагадаю, пан Болтон зазначив, що слушною нагодою для зустрічі двох лідерів можуть стати заходи, присвячені річниці початку Другої світової, які пройдуть у Варшаві 1 вересня. Київський апеляційний суд відпустив головного редактора РІА Новості Україна Кирила Вишинського, підозрюваного в державній зраді. Запобіжний захід з утримання під вартою змінили на особисте зобов'язання. Але Вишинський має з'являтися до суду на першу вимогу, повідомляти про зміну місця проживання і уникати спілкування зі свідками у своїй справі. Нагадаю, затримали Вишинського у травні 18-го. Його заарештували без права внесення застави і оголосили підозру у державній зраді через розміщення на інтернет-ресурсі матеріалів антиукраїнського спрямування. За неофіційною інформацією, Вишинський у списку обміну ув'язненими між Україною та Росією. У Печерському районному суді почалося слухання справи Раїси Богатирьової. Столична прокуратура просить взяти під варту екс-міністра охорони здоров'я часів Януковича. Саме такий запобіжний захід її обрали ще у 2015-му. Нагадаю, напередодні Богатирьова повернулася до України через аеропорт Жуляни рейсом із Мінська. Її затримали і передали поліцейським, які шукали її 5 років. Раїсу Богатирьову підозрюють у розкраданні бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Диктаторські замашки чи холодний розрахунок? Британський прем'єр вирішив зупинити роботу парламенту, тож тепер депутати фізично не зможуть перешкодити жорсткому Брекзиту. Чому цей день називають чорним для британської демократії? Яким чином королева опинилася у центрі політичного скандалу? Про все це Світлана Чернецька. Борис Джонсон іде ва-банк. Знає, що парламент не допустить жорсткого Брекзиту, тож просто-напросто тимчасово зупиняє його роботу. Депутати зараз у літній відпустці, повернуться на робочі місця наступного вівторка. Та лише на тиждень. Втім, присікатися до рішення прем'єра не вийде. На вигляд усе цілком законно. До влади прийшов новий уряд, і він хоче представити свою програму у парламенті. Для цього необхідно закрити нинішню сесію. Вона і справді одна із найдовших в історії. Через перипетії Брекзиту тривала цілих 2 роки.
І цілком традиційно перед відкриттям нової сесії парламент бере перерву. Щоправда, ще ніколи вона не тривала аж 23 дні. Змовчати в такій ситуації не зміг і спікер парламенту, хоча зазвичай Джон Берков не коментує політичних заяв. Це конституційна наруга, у яку б обгортку її не загортали, цілком очевидно, що мета – не дати можливість депутатам дискутувати про Брекзіт і виконувати свій обов'язок щодо вибору курсу для країни. Сам прем'єр усі звинувачення відкидає, наполягає, немає жодних прихованих мотивів. Це цілковита неправда. Усе, що ми робимо, це прагнемо презентувати нову законодавчу програму у сфері медицини, освіти та боротьби зі злочинністю. І в депутатів буде ще достатньо часу для дебатів щодо ЄС, Брекзиту та решти питань. Цілком достатньо часу. Самі ж депутати так не вважають. Утім, збираються об'єднати зусилля, щоб таки не дати прем'єрові зосередити владу в одних руках. Наразі ж слово за королевою, адже саме вона має ухвалити рішення про відкриття нової сесії. Втім, очікувати, що вона стане на бік парламенту, не варто. Її величність завжди діє за порадою уряду та прем'єра особисто і в політичне життя не втручається. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Армія без чобіт. Військовим Бундесверу не встигають пошити нове взуття. Таку інформацію сьогодні оприлюднили німецькі ЗМІ. Як затримку пояснюють у Міністерстві оборони? І чого ще не вистачає німецьким солдатам? Тетяна Логунова розкаже. Перевзути армію керівництво Міноборони вирішило ще кілька років тому. У відомстві пообіцяли, замість нинішнього взуття на всі сезони, невдовзі кожен солдат отримає по дві нові пари. Це будуть важкі та легкі бойові чоботи. Час минув, але їх так і не пошили. За даними німецьких ЗМІ, ще не всі зі 180 тисяч військових отримали першу важку пару. На другу ж взагалі доведеться чекати ще два роки. Інформацію, оприлюднену журналістами, підтвердили і в Міністерстві оборони, мовляв, виробники не встигають виконати замовлення відомства. Але заспокоїли, бентежитися не варто, у військових є якісне взуття. Утім, таке пояснення не задовольнило німецьких депутатів. Ліберали вже заявили, йдеться не про моду, а про престиж війська і комфорт солдатів. Затримка з пошиттям взуття – не єдина біда Бундесверу. Вже кілька років поспіль ЗМІ повідомляють про проблеми з технічним оснащенням німецької армії. З ладу постійно виходять танки, літаки, гелікоптери та фрегати. Бракує навіть елементарного бронежилетів та приладів нічного бачення. Змінити ситуацію нещодавно пообіцяла новий міністр оборони Аннегрет Крамп-Каренбауер, яка мітить на крісло канцлера. Наші військові гідні поваги та підтримки. І це має стати нашим пріоритетом. Адже ці чоловіки та жінки служать, щоб ми могли жити в мирі та свободі. Особливо важливо це зараз, коли світ переживає непрості часи та зміни. Бундесвер стає інструментом нашої безпеки. Першу символічну реформу Крамп-Каренбауер вже провела. Від січня наступного року військові зможуть безплатно користуватися послугами залізниці, незалежно від мети поїздки. Існує лише одна умова – під час подорожей армійці мають бути одягнені в уніформу. За квитки платитиме держава. Міністерство оборони переказуватиме залізниці 4 мільйони євро на рік. Мета нововпровадження – зробити військову службу та її символи престижними і гідними поваги. Тетяна Нова Геннадія Нікієнко. Новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Хочеш заїхати в столицю на авто – плати. Таку практику планує запровадити Брюссель, щоб зробити повітря у місті чистішим і зменшити кількість заторів на дорогах. Ідея не нова, її вже роками втілюють у багатьох європейських містах. Про їхній досвід Олена Абрамович. Пересадити мешканців з авто на автобус, метро, трамвай чи, власне, велосипед та самокат. Таку мету влада Брюсселя переслідує уже з десяток років. Будує нові велодоріжки, оновлює автопарк громадського транспорту. Та досягається ціль не так швидко, як хотілося б. На дорогах міста автівок усе одно дедалі більше. Чимало приватних компаній видають їх своїм працівникам як бонус, щоб уникнути податків. Тож влада міста взялася розробляти нову ініціативу – запровадження плати за заїзд у місто. Веб-камери розпізнаватимуть номери та типи автівок, і власникам машин автоматично надходитимуть рахунки.
Це буде розумна система, яка враховуватиме багато чинників. Вона не настільки досконала, щоб обчислювати кілометраж, але тариф залежатиме від пікових навантажень на дорогах, зон, у яких авто заїжджає в місто, рівня викидів та місткості машини. Що старіша машина, то більше вона забруднює повітря, тож, відповідно, для неї діятиме вищий тариф. Скільки саме братимуть із водіїв, ще не узгодили. Та й щоб затвердити нові правила, Бельгія має спочатку сформувати уряд. А противників ініціативи вже вдосталь. Запровадження плати за в'їзд до Брюсселя легко можна сприйняти як боротьбу з фламандськими мешканцями приміської зони. Перш ніж оголошувати такі мита, потрібно розширити альтернативи, як-от збагатити мережу метро та продовжити її до фламандських околиць. Та незважаючи на спротив певних посадовців, автори ідеї налаштовані оптимістично. Адже така практика не нова. У Лондоні, наприклад, її запровадили ще 2003-го. За в'їзд у центр міста від 7 ранку до 7 вечора там беруть 11,5 фунтів. Не сплачують лише мешканці платної зони та власники автівок на понад 8 пасажирських місць. Як наслідок, автотрафік там знизився на чверть і на 60% зросла кількість велосипедистів. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Поліція на Харківщині затримала 30 осіб за напад на знімальну групу 112-го каналу. Про це повідомляє прес-служба МВС. Сьогодні працівники Лісгоспу накинулися на знімальну групу у селищі Золочів. Кореспондент Олег Решетняк і два оператори знімали матеріал про вирубування 100-річних дубів. Раптово машину репортерів оточили працівники Лісгоспу, яких, власне, і підозрюють у незаконних чистках. Вони заблокували автівку, а потім пробили колеса. Телевізійникам погрожували і намагалися відібрати техніку. Ті звернулися до поліції. За повідомленням каналу 112 Україна, пізніше репортерів забрали швидко. Наша з вами допомога потрібна 5-річній Єві Загладько. У дівчинки діагностували нефробластому, пухлину нирки. Єва вже витримала складну операцію і кілька курсів лікування. Хвороба прогресує, але дівчинка не здається. Покажеш? А хто тут нарисований? Анна. Анна? Ельза Кепкін. Вона мріє про довге волосся, як у Рапунцель, зачіску, як в Ельзи. А ще 5-річна Єва хоче повернутися на танці та акробатику. Саме цьому дівчинка раніше приділяла чимало свого часу. Втім, рік тому від своїх улюблених занять Єві довелося відмовитися. Єва захворіла грипом. І захворіла грип, викликали педіатра, вилікувались від грипу. І потім через тиждень температура знову вернулась, через три дні. Після того, як звернулась температура, вилізла шишка під лівими ребрами. Поїхали в Охматдит, там нам сказали, підозра на опухоль Вільямса. Ми тоді не знали, що це, шок. А далі були десятки обстежень, аналізів і, як наслідок, підтвердження діагнозу. Єва має злоякісну пухлину нефробластому. Це злоякісна пухлина нирки. Вони проходили у нас лікування доопераційну хіміотерапію, оперативне втручання. Десь на шостому блоці хіміотерапії під час чергового обстеження контролю лікування ми виявили метастаз одиночний в очеревині. Зараз Єва разом з батьками в одній з клінік Ізраїлю. Одна доба госпіталізації там коштує батькам дівчини майже $2000. На даний момент дівчинка проходить хімію. Уже пройшли 3 блока. Надіємося, що йдемо в сторону пересадки костного мозку. Нам ще залишився 4-й блок і високодоска. Состояние дівчинки стабілізувалося. Воно намного краще, ніж то, в якому вона поступила. Убрали всі лишні воспалення, аналізи крові намного краще. Щоб вижити, Єві потрібна трансплантація кісткового мозку. Зробити операцію готові ізраїльські лікарі. Утім, необхідної суми, а це $120 000, сім'я дівчинки не має. Тому рідні сподіваються на допомогу всіх небайдужих, а маленька мрійниця вірить. Її улюбленець, песик Моллі, таки дочекається її вдома. Іванна Ілліна, Сергій Услендер, Денис Швець. Новини, телеканал «Інтер». Якщо ви хочете допомогти маленькій Єві одужати і повернутися до повноцінного життя, вам знадобляться реквізити, які ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».
Про незрячих і для незрячих. Двоє юнаків створили перший в Україні тактильний комікс. Усі зображення там рельєфні, а текст оформлений тільки шрифтом Брайля. Як працювали над інклюзивним коміксом і хто допоміг втілити ідею в життя, розкаже Катерина Сиривкова. Видих, дих. Мене вдихає, мене видихає. Вмію дихати, знаю. Це свіжі сторінки інклюзивного коміксу «Blind Man». Такого в Україні ще не було. Зазвичай, якщо це робиться, то це робиться якби адаптація. Тобто береться звичайний комікс і просто зверху наноситься брайль або зображення, рельєф поверх картинки звичайної. Ми створюємо одразу в такій формі, яка була б просто ідеальна. Ну, ідеальна для цього наративу. В іншій формі він не може існувати. Ми так само додаємо абетку, щоб кожен бажаючий абетку Брайля, щоб кожен бажаючий міг сам якби спробувати розшифрувати. Співавтор Андрій Беницький наразі у Львові. Стежить за виготовленням ось таких гіпсових рельєфів для виставки, присвяченої коміксу. На сторінках лише Брайль. Кожен малюнок рельєфний у супроводі поетичних текстів. Під час створення команда намагалася врахувати усі тонкощі. Ми працювали з групою незрячих людей та тифлоподагогами, якими постійно давали комікс на вичитку, давали оглянути малюнки, щоб дізнатися їх думку. Розмовляли з тифлопедагогами з приводу того, чи право на правильному ми шляху, чи все вірно робимо. Руслан – один із таких експертів. Чоловік втратив зір понад 10 років тому. Проте любов до книг лишилася. Каже, під час друку важливо витримати висоту усіх рельєфів, щоб було легше читати на дотик. Такі, як я, люди, да, які потеряли в зрілому віці, у нас чутливість пальців вже трохи похуже. Щоб всі рисуночки вони були тактильні, правильні. Тобто, щоб Брайль був дуже удобний для чтення. І кожен листочок приходиться общупувати. Наразі видавці готують невеличкий наклад, проте вже згодом планують презентувати комікс на міжнародному рівні. В рамках гранту Українського культурного фонду ми робимо наклад у 200 примірників. Вони будуть розповсюджені по різним художнім музеям, культурним інституціям, бібліотекам. І 50 примірників ми будемо передавати на безоплатній основі усім охочим, але для цього необхідно буде заповнити анкету зі своєю мотивацією. Друкований варіант коміксу вийде вже цієї п'ятниці. Тоді ж стартує і присвячена блайндмену виставка. Триватиме вона до 3 вересня. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. У Рівному змайстрували бойовий човен стародавніх варягів. На будівництво пішло понад 100 тисяч гривень і 3 місяці кропіткої роботи. Сьогодні вперше історичний корабель спустили на воду. Як усе було, бачили наші кореспонденти. У Рівному відтепер є свій дракар – дерев'яний човен, яким тисячі років тому пересувались вікінги. Ми коли починали проект, нам казали, звідки на Рівненщині варяги можуть взятися. Ну, якщо почитати уважно історію, дуже багато є якби доказів. Та ж сама підвізка Валькірії першого Литвою, амулет Одіна. У човна сьогодні масштабне переселення. Дерев'яного велетня понад тонну заважки обережно вантажать краном. Історичний човен поважно проїжджає половиною міста на ваговозі. Потім його спускають на води озера Басівкут. Так, тече трошки. То воно мусить тікти. Майстри кажуть, хвилювалися, як би не втопити дракар. Воду пускає не дуже, тобто вода йде так слабенько. Дракар в перекладі означає корабель-дракон. На носі човна кріплять голову дракона, а назвали рівненського дракара міфологічним ім'ям Гунгнір. Гунгнір – це такий дуже гарний символ насправді. Це спис Одіна. Це спис, який завжди влучає в ціль і завжди повертається в руку свого господаря. 9 метрів завдовжки та 2 завширшки. Щоб збудувати човен, майстри півроку вивчали технології прадавнього суднобудівництва. Понад 3 місяці ладнали дерев'яні дошки, витесували щоглу. Хистом варягів були приголомшені. Це так званий клінкерний спосіб підгону дошки. Тобто дошка йде внахлест на дошку. Є на нього невеличкий кіль, це йому дає стійкість до тримання курсу. Вони повинні були розсікати великі хвилі. І характерність цього особливість – це оцей задраний носик. Це, до речі, сама складна частина в цьому човні – загнути дошки в 3 проекціях. Невдовзі на човен приладнають щоглу, потім на ній замайорить червоне вітрило. Дракар курсуватиме Басівкутівським водосховищем. У планах авторів проекту змайструвати ще й байдака, на якому понад 5 століть тому ходили запорізькі козаки. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне.
Віталій, розпочався найстаріший у світі 76-й за ліком Венеційський кінофестиваль. Сьогодні Бред Піт потішив фанатів, прибувши на кіносвято в гондолі. Завтра відбудеться світова прем'єра фільму Джеймса Грея «До зірок», в якому Піт зіграв головну роль. А відкриватиме фестиваль картина «Правда» японського режисера Хірокадзу Кореєда. За «Золотого лева» змагатиметься 21 стрічка, а поза конкурсом покажуть філософське кіноесе українського режисера Сергія Лозниці «Державний похорон» про поховання Сталіна, засноване на архівних кадрах 53-го року. Лише свіже відео про актуальні події готують для вас мої колеги з подробиць. Усе покажуть о 20-й. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора.